Навчання щодо запобігання виникненню надзвичайних ситуацій на автомобільних дорогах під час осінньо-зимового періоду 2019-2020 роках пройшли на Донеччині. На заході були присутні представники Донецької облдержадміністрації, дочірнього підприємства «Донецький облавтодор», головного управління ДСНС та патрульної поліції у Донецькій області та інші. На диспетчерському пункті Покровського автодору організоване цілодобове чергування, аби у разі надзвичайних ситуацій оперативно надавати інформацію у інші міста і райони області. В зависимості від погодних условий сюди стікається інформація, состояние там кожні 4 часа, 2 рази в сутки. Ну, якщо це ухудшені погодні умови, то зв'язь йде непосредственно кожен час. Ведеться журнал по поступленнях інформації, на яку одразу ж реагується, определяється на карті, де под чьим обслуживанням, якого філіалу, якого участка ця дорога там має проблему, і висилається туди определене кількість техніки в залежності від складеної ситуації. У цьому році придбали нову сучасну техніку для роботи у зимовий період за кошти обласного бюджету, яка наразі базується на території Покровського автодору. По Донецькому облавтодору, який на сьогоднішній день є у нас виконувачем робіт, 139 одиниць техніки, які будуть працювати в зимовий період. Додатково було придбано 12 одиниць КДМ машини комбіновані, 2 екскаватора GCB-4 і 2 навантажувача фронтальних. Ця техніка буде передана в оренду облавтодору як в посилення для того, щоб вони найкращим чином були підготовлені до зими. На 1 листопада планують підготувати до експлуатації 110 одиниць техніки. А такі навчання та додаткові наради планують проводити і надалі, ближче до зимового періоду, аби відпрацювати взаємодію між структурами та перевіряти їх готовність до надзвичайних ситуацій на дорогах. Марія Дерев'ягіна, Євген Кармазін, Донеччина ТВ.